Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби Другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас. Інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. Тепер у Львові російськими триколорами помарковані банки. Передвиборча кампанія триває. Яких депутатів потребує суспільство? Руфер «Мустанг», який у сині-жовті кольори розмалював зірку на сталінській вежі, приїхав до Львова. Стоп російському бізнесу у Львові, жодної копійки окупанту. Слідом за товарами, які вже з липня носять на собі триколор, промаркували й російські банки. Економічний бойкотний рух продовжується, пояснюють активісти, і триватиме доти, поки агресор не відступить від України. Як перефарбували банки, бачив Андрій Фок. Ось так тепер виглядатимуть усі російські банки у Львові. Відповідне рішення про їх маркування нещодавно прийняла міська рада. І виконання такого рішення не забарилось. Активісти відразу ж взялись до роботи. Фарба, наклейки і завзятість. Вже за декілька хвилин вікна та двері банків рясно вкриваються агітками та написами, аби якомога чіткіше пояснити львів'янам, хто є хто. До маркування банків агресора долучається чимало як активістів, так і перехожих. Люди пояснюють, поєднують корисне з приємним. Я би так багато чого помаркував. Ви думаєте, вам подякують? Я думаю, що, по крайній мірі, не образяться. І хоч це законно і відповідно до рішення міськради, однак активісти пояснюють, те, що за таку громадську розмальовку можуть пришити хуліганство, знають. Хоча цим, кажуть, нікого насправді не зупиниш. Хуліганство – це штраф 114 гривень. Я готова заплатити 114 гривень за задоволення донести до львів'ян, що вони спонсорують бізнес окупанта. Які наслідки? Ми... Подякувати нам хіба мають за те, що ми виконуємо за них їхню роботу. Це вони мають робити, вони мають помаркувати свої бізнеси. Працівникам ж розмальованих банків акція не до душі, та й російськими себе не вважають. Ну що ви взяли, що російський, як він зареєстрований в Україні? Тоді йдіть в Кредитбанк, там пред'явіть, що він французький, ще якісь банки. Давайте всі банки ліквідуйте на території України. Однак львів'яни до такої акції ставляться схвально. Кажуть, багато людей просто не знають, де чий банк, а так їх розрізняти легше. Вже до кінця тижня, обіцяють організатори, російські триколори з'являться на всіх банках, які належать окупантам. Андрій Фок, Олег Возний, новини 2015, Другий телеканал. Вибори до парламенту не за горами. Не ставати на ті ж самі граблі, закликають громадян-експерти. Кандидати вдаються до старих правил гри. Підкуп виборця солодкими обіцянками, приховані партійні списки, непрозорі доходи. То чи будемо мати з новими виборами справді новий парламент? Далі у сюжеті Ірини Матвіїв. Новий парламент за старими правилами. Передвиборчі перегони цього року все більше нагадують попередні. Популізм, дешевий піар, щедрі обіцянки, непрозорі біографії кандидатів, неоприлюднені списки доходів. Як бонус, кожна партія додала до свого списку нові обличчя. Чисті, не заплямовані політикою, але відомі героїчною жертовністю за Україну. Так, у списки різних блоків попали Надія Савченко, Семен Семенченко, Микола Гаврилюк, ще багато інших майданівців та бійців АТО. Але чи прізвища одиниць очистять лави десятків старих засиджених олігархів? Експерти певні, після Майдану та війни з Росією вибори до парламенту мають виглядати цілковито по-іншому. Утриматися від популізму, тому що насправді ця виборча кампанія є унікальною в Україні, вона відбувається в умовах війни фактично. І зараз дуже багато кандидатів намагаються спекулювати на емоціях виборця і обіцяти якісь певні швидкі рішення, оскільки в суспільстві є заклики і запит насправді на... якісь стабільність. Кожен кандидат під контролем громадськості. Рада групи «Чесно» починає складати списки недобросовісних кандидатів, обіцяє його оприлюднити на початку жовтня. Туди увійдуть ті кандидати, які не подають прозорий звіт декларацій про доходи та мають плями у біографії. Кандидати, котрі є фігурантами і причетними до корупційних схем та скандалів, не мають права балотуватися на те, щоб бути депутатами Верховної Ради України. Майданівці і собі люструють кандидатів. Ті, хто робив Революцію Гідності, тепер пильнуватиме і майбутніх депутатів. Будемо витрачати дні і ночі на те, щоб доносити до них, щоб їм набридло це слухати, і нарешті вони хоча б трошки змінилися. І тому, я думаю, результат буде досягнуто. Принциповим для громадських сил є те, що в новий парламент не мають права потрапити люди, які голосували за злочинні закони 16 січня. Не сядуть в крісло депутати і корупціонери. Про це обіцяють подбати майданівці та хлопці, які повернулися із зони АТО.
Ірина Матвій, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал. Обіцяне нарешті сталося. Верховна Рада України ратифікувала угоду про асоціацію між Україною та ЄС. За відповідне рішення проголосувало 355 народних депутатів. Синхронно з українськими обранцями проголосував і Європарламент в Страсбурзі. Таким чином угода вважається дійсною. Правда, вступає в дію вона з 1 січня 2016 року. Нагадаю, напередодні в ЄС вирішили відкласти на рік. За 355 рішення прийнято. Вітаю! Історичний момент. Україна таки буде з Європою. Цього українці так чекали в листопаді 2013-го, але змогли отримати лише у вересні 2014-го. Синхронна ратифікація українським та європейським парламентом означає, що угода вступить в дію вже від завтра, незважаючи на те, що зона вільної торгівлі з ЄС відкладена на рік. Такі угоди, міжнародні договори, будь-які підписує президенту нашої держави, президент України, а потім парламент повинен цю угоду ратифікувати, затвердити таку угоду. Тобто угода починає фактично діяти не з моменту підписання її президентом, а з моменту затвердження такої угоди парламентом України. Влада пояснює, таке відтермінування необхідне їй для підготовки економіки України до нових європейських умов. Хоча багато експертів впевнені, і за рік не підготуємось. Відкладення угоди було потрібне, щоб заспокоїти Росію. Фактично, це була поступка Путіну, вважає політолог Микола Бучин. Стосовно Російської Федерації, то таким чином Путін принаймні зміг показати для своїх громадян, що вони все-таки чогось добилися, і їм пішла і Україна, і Європа на поступки. Тобто, що принаймні не даремні були ті всі їхні зусилля. Ми пішли на поступки Росії. Як кажуть, апетит приходить під час їжі. Можливо, Росія, побачивши, що ми пішли на поступки, захоче чогось більшого. Тобто, це принаймні можна припустити. Найбільше програє від цього Європа. Свої товари вона ще рік буде завозити, сплачуючи мито. Однак українське буде пропускати без будь-яких обмежень. Але такі ризики і збитки ЄС собі може дозволити. Не виграє від перенесення угоди український споживач. Бо вільна торгівля – це завжди нижчі ціни і більший вибір. Але в принципі трагедії у відтермінуванні ні для кого не буде. Це було одним з умов компромісу і принаймні дає нам шанс на те, що ми зможемо врегулювати і завершити оцей мирний процес, який відбувається на Сході. А далі влада переконана, що після виконання усіх умов асоціації Україна без проблем вступить до Євросоюзу. Для цього депутата навіть проголосували за заяву про європейський вибір. Але самі не вірять, що це трапиться скоро. Вікторія Прихіт, Олег Возний, Віктор Сембратович. Новини 2015, другий телеканал. Продовжуємо тему. Сьогодні з нами політолог Юрій Тишкун. Вітаю вас. Юрій, розкажіть, що означає ось ця угода з ЄС, яку сьогодні ратифікували? Ну, з боку України це означає, що Україна взяла на себе юридичні зобов'язання, вона їх повинна виконувати. З боку ЄС вона не означає нічого, тому що з боку ЄС її ще немає. В сенсі? От, за яких мов? Дуже просто. Українське законодавство чітко передбачає, що якщо є певний юридичний документ, укладений з іншою державою або державами, якщо його текст попередньо був узгоджений, тобто парафований, він був підписаний президентом, він був поданий Верховною Радою, підписаний, затверджений Верховною Радою і Верховною і президентом, підписаний як закон України, це є частина українського законодавства. Ми його повинні виконувати, в тому числі і з приводу зони вільної торгівлі. Бо там чи в цьому документі, щоб не говорив пан Клімкін, чітко сказано, що угода починає діяти з моменту її ратифікації Україною і Європейським парламентом. З боку ЄС цієї угоди юридично немає. Тому що з боку ЄС, згідно з їхнього законодавства, ця угода почне діяти тільки тоді, коли її підпишуть всі 28 держав-членів. Якщо одна держава цю угоду не підпише, угоди нема. Право вето. Момент другий, що єдина частина цієї угоди, яка мала почати діяти від сьогодні, це частина, яка стосується зони вільної торгівлі. Те, що в незаконний спосіб з обох сторін було заявлено, що її вступ в дію відстрочується, хоча в документі чітко чорним по білому написано інше, означає, що цієї угоди нема. На яких умовах вони тоді відтермінували дію цієї угоди? Це виникає питання, тому що існує правило, якщо є якийсь документ, чи внутрішньодержавний, чи міжнародний, який підписується, в ньому завжди фіксується дата вступу в дію.
або в самому документі, або в додатку. Якщо брати Україну, це, наприклад, закон про вступ в силу такої-то угоди, угу. або постанова Верховної Ради про вступ в силу такої-то угоди. Угу. Цього не може бути, тому що вони затвердили угоду повністю. В угоді чітко зазначені терміни, дати, умови і так далі, з обох боків. Відповідно, те, що вони заявили, це чисто, ну, пацанячі розборки. Або там домовленості, які з юридичної точки зору не мають ніякого значення. Що це за собою несе? От як що, бути в такому випадку? Що це за собою несе? Просто Україна повинна виконувати всі частини цієї угоди, зокрема, з приводу зони вільної торгівлі. Якщо завтра якийсь представник компанії, виробника ЄС скаже, прийде в український господарський суд і скаже, дайте мені можливість продавати той чи інший товар в Україні на таких умовах, український суд змушений буде погодитись з ним і надати йому цю умову. Тому що в додатку до угоди, який стосується зони вільної торгівлі, вказано чітко, що він починає діяти тоді-то і тоді-то. На Україну рішення Європейської Ради і інших вищих структур ЄС, які ухвалили рішення про відтермінування, не поширюється. Є те, що записано в угоді, і те, що Україна підписала. В нас немає в угоді написано, що угода вступає в силу тоді, коли Європейська Рада скаже. Там сказано, що угода набуває сили додаток стосовно зони вільної торгівлі з того моменту, як його ратифікувала Україна і Європейський парламент. Все. Угу. Чому відтермінували угоду? Це якісь поступки для Росії, чи от яка мета була того? Це однозначно поступка для Росії, тому що відтермінування дії зони вільної торгівлі з ЄС означає, що угоди просто нема. Саме зона вільної торгівлі була та частина угоди, яка мала почати діяти, по суті, від сьогодні. Решта угоди, хоча вони кажуть, що вона нібито має почати діяти, вона може почати діяти тільки тоді, коли на це дадуть юридичну згоду всі держави-члени. Поки що ратифікували 4 чи 5 держав з 28. Коли дійде черга до інших держав, і чи вони її ратифікують, чи ні, більшість голосів, це велике питання. Цікаво виходить. Тобто юридично відтермінування ось цього, воно ніяк не зафіксоване, так? Що немає. Угода починає діяти з 1 січня 2016 року. Можна сказати інакше. З точки зору ЄС воно зафіксовано, але оскільки ми не є членами ЄС, на нас це відтермінування не діє. В українській конституції і законодавстві чітко, про міжнародні договори чітко сказано. Міжнародні угоди є частиною законодавства України і починають їх при суперечності з українським законодавством мають вищу юридичну силу. Вони є частиною українського законодавства. В законодавстві написано, угода про асоціацію України-ЄС – це юридичний закон України, прийнятий тоді-то, тоді-то. Додаток до закону про зону вільну торгівлю – це так само такий самий документ, частина повноцінного тіла документу. І він починає діяти від моменту, як Україна його ратифікувала. Зрозуміло. Добре, пане Юрію, дуже дякую вам. Цікава ситуація виходить. Будемо намагатися в наших наступних випусках якось аналізувати і розбір польотів робити, так би мовити. Дякую вам ще раз. Я нагадаю, з нами був політолог Юрій Ташкун. А тим часом на Львівщині перепоховали останки вояків, які загинули під час Першої світової війни у Карпатах. Санітарні захоронення виявлено на місцях боїв на Сколівщині. За збереженими фрагментами військових одностроїв та спорядження можна визначити, що останки належали українцям, німцям, австрійцям та росіянам. Останки загиблих вояків науковці Товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» знайшли на місцях боїв, що точилися у 1915 році у Карпатах. Це санітарні захоронення. Вояків просто скидали в ями та засипали піском. Частина захоронень була взагалі зруйнована мародерами. Нами впродовж 2012-2014 року було в цих місцевостях віднайдено санітарні поховання загиблих. Тобто це місця захоронень, в які були скинуті солдати, які загинули під час тих боїв. Вони були просто засипані землею, тобто над ними ніхто не читав молитви. І на їхніх могилах ніколи не було хрестів, і ніхто ніколи не запалював свічок. Перш ніж провести ексгумацію та поховання останків загиблих вояків, науковці Товариства «Пам'ять» узгоджують це з поляками, німцями, австрійцями. Останні найактивніше опікуються впорядкуванням воєнних поховань у різних країнах світу. Австрійський Чорний Хрест працює в Україні з перших років незалежності. Основне завдання організації – це впорядкування воєнних поховань. У нас, в основному, на Західній Україні це є воєнні поховання Першої світової війни. Також покласти квіти до свіжих могил у селі Орява приїхали представники Польщі. Ми всі прекрасно знаємо, що обидві ті армії були багатонаціональні, що в обох тих арміях служили і українці, і поляки. Кажуть, що тут теж були німці, австрійці, одним словом. Думаю, що ми виконали сьогодні наш обов'язок
похоронили останки солдатів, помолилися за їхні, за упокій. Загиблих у Першій світовій війні поховали за християнським звичаєм. Священник освятив останки водою та відспівав поминальну молитву. Мар'яна Підковська, Марія Шепель, Андрій Тур'янський. Новини 20.15. Другий телеканал. І на кінець до Львова завітав відомий руфер Павло Ушевець. Він же Григорій Мустанг. Той самий, який не так давно підкорив сталінську вежу та розмалював зірку на ній у синьо-жовті кольори. У мерії йому подарували золотий герб міста Львова. Хлопець виявився доволі сором'язливим. На запитання журналістів відповідав неохоче. Воно й зрозуміло, адже відомого руфера оголосили в розшук правоохоронні органи Російської Федерації. До Львова Григорій Мустанг приїхав погуляти, надовго не затримається. А чому саме Львів? Ну, файне місто Львів. А от перше ви говорите? Ні, другий раз. Бандерівці тут, гарно. Деньок, погуляти, посмотреть. А куди далі? Домой. Після офіційного брифінгу хлопець намагався втекти від журналістів. Проте невгамовні все ж загнали його в кут і змусили відповісти на питання. Що плануєте робити? Можливо, плануєте в політику податися в Україні? Мені пропонували, але я думаю, це не найкраща ідея. У вас є життєве кредо? Нету. Я не люблю, чесно, я не люблю інтерв'ю і говорити перед телевізором, говорити на камеру. Ви розумієте, що ви тут заручили? Да, це мені не дуже подобається. Відпустіть мене, будь ласка. На вулиці хлопець ще дав кілька автографів фанатам і втік. Ну все, я пойду дивитись ваше гарне місце, бо отак я ж нічого не побачу. На що плануєте дивитися? Ось зараз вийду отак у мене. Нарадо, що піднімати. Маєте пару бровей. Такими були новини сьогодні. Пам'ятайте, наша сила в єдності. Слідкуйте за новинами 20.15 у соцмережах. Я ж бажаю вам гарного настрою та терпіння. З вами була Марія Шепель. До зустрічі. З'їзд Всеукраїнського об'єднання «Свобода» одностайно затвердив список із 225 кандидатів у народні депутати України на позачергових виборах до парламенту. Усі члени списку – це є представники нашої політичної сили. І найважніше, що той список, який ми сьогодні затверджували, він попередньо публічно обговорювався і в партійному середовищі, і цей список – так само за нашою ініціативою попередньо обговорювався в соціальних мережах публічно. Очолив список Олег Тягнибок. До першої десятки увійшли як чинні народні депутати, так і урядовці. Номер 5 у списку – голова Харківської обласної організації ВО «Свобода», командир взводу 22-го мотопіхотного батальйону Олексій Миргородський. Півроку наш побратим, голова Харківської обласної організації, воює на Східному фронті, отримав за військову доблесть і свої успіхи, звання старшого лейтенанта. Ми не можемо його сюди запросити на ту сцену, бо він на війні. Але ми попросили, щоб він декілька слів нам наговорив. Запис звернення Миргородського із зони АТО побратими слухали стоячи. Свободу і мир не випрошують стоячи на колінах. Свободу і мир здобувають у важкій боротьбі. Між двома етапами з'їзду «Свобода» поховала двох побратимів, загиблих на Східному фронті. Вірять, збільшить представництво у новій Верховній Раді, бо мають мету – завершити революцію гідності, насамперед через очищення влади. Ми йдемо не просто з гаслами чи з якимись певними нормами, розділами програми. На кожен пункт програми вже або підготовлений законопроект і зареєстрований у Верховній Раді України ще цією фракцією, українському парламенті Всеукраїнського об'єднання «Свобода», або такі законопроекти є готовими, але ще не зареєстровані і готові для реєстрації в українському парламенті. Кандидати на мажоритарних округах ще доузгоджуються, заявляють у виборчому штабі «Свободи». Але заявляють, готові балотуватися у всіх округах, зокрема Донецької та Луганської областей, звільнених від терористів.